Сюда никто не будет туда. Клопотання старшого слідчого слідчого управління ГУНП в Дніпровській. Даний автомобіль є заборонений в обігу законом речі. В даний час вивчаємо повідомлення про підозру, про те, що ви підозрюєте вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною. Національна поліція спільно з латвійськими колегами провела спецоперацію з затримання учасників злочинної організації на території України і Латвії, причетних до організації шахрайських кол-центрів. Зловмисники телефонували громадянам від імені працівників іноземних банків для фіксації нібито шахрайських дій із їхніми картковими рахунками, випитували у постраждалих конфіденційну інформацію, а потім переводили кошти через так звані дропи на рахунки афілійованих осіб. На даний час слідством встановлено 14 потерпілих громадян Латвії, яких ошукали майже на 2 мільйона гривень. Нагадаю, у березні цього року завдяки скоординованим діям міжнародної спільної слідчої групи вдалося затримати 10 учасників злочинної організації. У ході ж проведення другого етапу спецоперації оперативники Департаменту стратегічних розслідувань та теруправління в Дніпропетровській області спільно зі слідчими обласної поліції затримали та повідомили про підозру 5 співучасникам шахрайської схеми за кількома статтями Кримінального кодексу України. Окрім того, на території Латвії іноземні колеги затримали ще 5 осіб, які забезпечували виведення грошових коштів потерпілих на підконтрольні організаторам злочинної організації банківські рахунки. За результатами проведення 2 етапів спецоперації, підозру отримали 15 осіб на території України та 5 у Латвії. Завдяки спільній роботі правоохоронців 2 країн потерпілим вже відшкодовано 900 тисяч гривень, завданої шахрайськими діями шкоди. Заходи з викриття проводили спільно зі співробітниками Генеральної прокуратури Латвійської Республіки, Департаментом боротьби з кіберзлочинністю, Центрального управління кримінальної поліції Нацполіції Латвії.